Друзі, привіт! Проминув теплий, насичений та довгоочікуваний вересень. Отже, поговоримо про все цікаве та масштабне за місяць. А почнемо зі святкування річниці нашої церкви. Традиційно, за день до ювілею ми провели конференцію, яку відвідали служителі з усього об'єднання. Подія проходила у два блоки, що були наповнені молитвами, привітаннями та спільною радістю. А словом баченням на наступний рік ділився єпископ Микола Савчук. 2025 рік в Церкві Спасіння названий роком оновлення. На завершення всіх чекала вечеря в нашому парку, де смачно нагодували 1215 людей. Наступного дня ми разом святкували 31-ту річницю у форматі служіння, зцілення та звільнення. Надихаючи свідоцтва, потужні молитви, слово від старшого єпископа та багато божих чудес. Загалом на три потоки служінь завітало понад 2300 людей, а на молитву покаяння вийшло 139. Слава Богу за церкву! А вам подяка, що запросили друзів. Сьогоднішнє служіння було дуже чудове. Я відчула Божу присутність. Прекрасне прославлення було, чудова проповідь, багато зцілень, звільнень, які Бог робив, дуже сильно торкалося це душі. Я би бажаю церкві не здаватися, бути сильною, бути прикладом для світу, вірити в Бога і знати, що все буде добре, тільки коли Господь поруч. Церква – це цікаве місце, і я радий, що я тут є. З днем народження церкви! Вже в понеділок пройшов святковий фуршет для тих, хто покаявся на недільних служіннях. Була цікава програма, пісні, спілкування та, звісно, пригощення. Всього на фуршет прийшло 295 людей. Дякуємо, що святкували річницю з нами. Той момент, коли люди нарешті відкривають свої двері для Бога в серці. Ми сіли, помолилися, трошечки перекусили, послухали гарні пісні, послухали чудові свідоцтва служителів. Така була радість, така була атмосфера і духовна, і душевна, і сімейна. Я настільки пережила якесь блаженство. Спробуй жити з Богом, спробуй жити класно, вільно, цікаво і активно. Також у вересні ми провели традиційне водне хрещення, і до членів церкви приєдналося 29 людей. Вітаємо вдома! Я прийняла для себе рішення, що Ісус буде моїм Господом і Спасителем. Це обіцянка Богу на все своє життя йти за Ним і служити Йому. Хто вірує та хреститься, буде спасений. Це акт спасіння, це проголошення спасіння в своє життя. Крім того, у Моцфавор пройшов жіночий триденний табір «Ladies Camp». Захід відвідали 175 жінок та 21 дитина. Метою було душевне та духовне оновлення. Це був час занурення в атмосферу Божої присутності, дослідження своїх емоцій, спілкування та особистих консультацій з психологами. Особливу увагу приділили дружинам та матерям військових. Для них відпочинок в таборі був безкоштовний. Тепер трошки прогресу з будівництва великого залу. Ми продовжуємо монтаж вентиляційних трубопроводів під дахом приміщення. Вже зробили 65%. Продовжуємо монтаж протипожежного водопроводу. Також зробили 85%. Та змонтували 50% ліхтарів на фасаді залу. Тож, сміливими кроками, але ми наближаємося до нашої спільної мети. Про соціальну роботу. Роздали 313 продуктових наборів членам церкви. Ще 42 людини отримали речову допомогу, а 7 сімей з малечою одержали підгузки та дитяче харчування. Завезли пайки і засоби гігієни 70 малорухомим членам церкви. Ще 36 передали памперси. 43 переселенці отримали засоби гігієни, посуд, новий одяг та продукти. А 16 сім'ям надали комплекти постільної білизни. Для Вишнівської поліклініки закупили 125 упаковок серветок. У Вінницьку виправну колонію завезли 250 кілограмів продуктів. Крім того, передали 540 вітамінних комплексів бригаді номер 32 ЗСУ. А на євангелізаційне служіння в місто Макарів відправили 40 продуктових наборів. Не зупиняється й служіння військовим на лінії фронту. За вересень ми евакуювали кілька сімей з прифронтових міст, передали воїнам дві системи РЕБ та технічне спорядження. Дякуємо всім, хто донатив на ці потреби. Також завезли гуманітарну допомогу в Костянтинівку та надали необхідне обладнання медикам. Наші капелани ведуть співпрацю з міжнародними партнерами, отримуючи допомогу та ресурси для фронту. І, звісно, вони послужили захисникам молитвами і причастям, підтримуючи бійців морально та духовно. На цьому все. Однак віримо, що для історії нашої церкви це лише чергова кома. І попереду нас чекає ще багато річниць, чудес та спасіння.
разом пройдемо все, адже ми – Церква Христова. Та ще раз дякуємо вам за любов, підтримку, віру, десятини і просто за щирі усмішки. Бажаємо радості та благословінь. До зустрічі!